500 слухачів Національного університету оборони імені Черняховського отримали дипломи магістрів. Більшість з них – учасники бойових дій. Кращий випускник оперативно-стратегічного рівня підготовки – герой України Андрій Ковальчук. Йому вручили перехідний меч від королеви Великої Британії. Серед випускників українського вузу є й військові з Китайської і Корейської республік. Якість виконання цих завдань напряму залежить від рівня підготовки офіцерських кадрів. І тут провідна роль належить військовій освіті. Процес навчання офіцерів не закінчується ніколи. Він продовжується і завжди посилюється військовою практикою. Наголошую на тому, що всі складові системи військової освіти повинні відповідати потребам Збройних сил і забезпечити виховання офіцера-патріота України та формування національної ідентичності офіцерського складу.